Ліцензію на продаж побутових піротехнічних засобів у Тернопільській області мають 9 суб'єктів господарювання. Однак, крім ліцензії, продавець повинен знати, як зберігати і використовувати такі вироби, аби й самому проінструктувати покупців, кажуть міліціонери. Попит на піротехніку під час новорічно-різдвяних свят зростає, а разом з ним і спокуса заробити на їх нелегальному продажу. В сьогоднішню годину ми вилучили більше 15 тисяч піротехнічних, побутових піротехнічних виробів, які більше 22 чоловік притягнути, складені адмінпротоколи і направлені на розгляд в суд щодо притягнення їх до адміністративної відповідальності. Тільки суд може прийняти рішення або повернути ці піротехнічні вироби, або дати представникам міліції на знищення. Міліціонери застерігають дорослих контролювати, аби піротехнічними засобами не розважались неповнолітні. А тих, хто таки їх використовує, робити це згідно з інструкцією. Для феєрверків варто обрати місце, віддалене від будинків чи високих дерев, не менше, як на 50 метрів. Слід уникати місць масового скупчення людей, не кидати під ноги перехожим або в під'їзди чи ліфти. Одним словом, такі розваги не повинні поранити когось або пошкодити чуже майно. Інакше за порушників візьмуться правоохоронці. Результат – протокол про порушення громадського порядку чи дрібне хуліганство. А це не лише штраф, а й путівка у відділок на 15 діб. Відносно осіб, які продають незаконно піротехнічні вироби, ми теж складаємо протокол за статтею 164, де передбачено штрафні санкції від 340 до 680 гривень. На суб'єктів господарювання штрафні санкції передбачені штраф до 1020 гривень.